Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програми «Діалоги». І сьогодні ми в гостях у зіркової родини Смериковських. Це Євген Коменший і Євген Старший, які, прославляючи рідне Закарпаття, отримали вже безліч нагород. І останніми вони поділяться з нами. Залишаємо подробиці за ними. Що ж, поговоримо детальніше про це. Вітаю. Доброго дня. Добрий день. Ще раз привіт, Євгенку, почнемо з тебе. Розкажи нам, будь ласка, які чергові нагороди ти привіз з Києва? Я був в Києві, і ми їхали з татом до Тетяни Петракової в музей. У музеї нагороджували не тільки мене і тата, і я отримав нагороди, побігав, побачив музей, побачив танки, побачив, як люди там жили. Тобто це був музей про людей. Ну, я питаю про нагороди, які ти привіз. Ти модель, чи ти людина, дитина року. Ти розкажи нам, як ти прославляєш наше рідне Закарпаття у столиці. Я модель, ходжу на покази. Був раз у журі, бо того, що я виграв одну нагороду, коли я був в Києві. Це було мені тоді 6 років. І я виграв, і сказали, щоб я був в журі, і я виступав і був в журі. Мені всі хлопали, тобто що я займаюся шафлом, я станцював на сцені і отримав нагороди, і дуже виступав, і мені всі хлопали, навіть були, мене знімали, всі хлопали, і мені все сподобало. І ще ти фотомодель, наскільки я знаю. Так, я ще фотомодель. Ми з татом часто ходимо фоткатись, і виходять класні фотки, і я люблю позувати. А які емоції ти видаєш? От як в тебе це виходить природньо, чи ти стараєшся щось показати? Я стараюся щось показати, і в мене веселі емоції, бо я люблю сцени і виступати. А одяг? Ти ще ж і одяг рекламуєш. Да. Ну, розказуй. Ми їздимо там, де мені вибирають одяг. І раз у мене було таке, що ми їхали з татом, і нас пригласили там, де я ся фоткав на геліку. Там я рекламував одяг України. Я був у стилі України, і мене фоткали на геліку. А ще розказуй. Я бачу, що ти в журналах, в газетах, в тебе багато нагород. Скажи чесно, яка найтака важча в тебе давалась тобі нагорода, але вона, напевно, така найулюбленіша? Признавайся. Дитина року, бо того, що я переживав, і це коли було перший раз, я не знав, мені тато сказав, я дуже переживав, мене теж там нагороджували, і я дуже переживав, і мені подарили класні подарки, були барабанщики, були музиканти, і мені все там дуже сподобало. Але в другий раз я вже не переживав, я вже знав, що там. Там теж мене нагороджували дитина року в другий раз, і в третій раз мене теж нагороджували дитина року, але це було десь пару місяців назад, і мені це сподобало. Що означає бути дитиною року? Ну, дитина року мене вже нагороджують втретє, бо того, що я дитина, а тато – тато, і того я дитина року, а тато – тато року. Це супер, зіркова родина, це дуже чудово. Дивись, я чую, мене нагородили, я був там, мене фотографували. А що стоїть за кожною фотографією, кожним виходом на сцену? Це ж велика робота. От скажи, як ти готуєшся, які зусилля прикладаєш для того, щоб виступити достойно? Я стараюся, і перед конкурсами я чуть-чуть переживаю, щоб не зробити помилки. Я репетирую, нам там підказують, щоб ніхто не зробив помилки. Я стараюсь, і перед цим я дуже переживаю, і потім виступаю дуже класно.
А коли от хвилюєшся, є в тебе якийсь рецепт от перед виходом на сцену, от що ти робиш? Видихаєш, у кожного якийсь свій, в тебе як? Ну, я переживаю вийти на сцену, щоб не зробити помилки, але я переживаю і все. Я переживаю, вийшов, і далі я вже не переживаю. Ну, бо це початок, і треба переживати, а потім уже другі, це вже ні. А що важко, наприклад, відволікає світло на сцені? Це ж, ну, не так просто вийти і виступати. Що тобі заважає, але що тримає тебе от, ну, в руках? Ну так, да, іноді мішає і світло, бо дуже сильно сліпить в очі, але я вже як займаюся цим в ногу, та я вже до цього привик виступати, і це мені так. Да, чуть-чуть мішає і громка музика, ну, але це дуже класно, бо я вже привик. Все ж таки, що з цих от напрямків тобі саме більше до душі? Коли я знімався, ну, коли я був в журі в перший раз, і в другий раз, але найбільше мені сподобало журі, та бо я оцінював, і це дуже класно бути в журі. Ну, і мушу запитати, що все ж таки ти школяр, в який ти клас ходиш, як ти встигаєш уроки робити, вчитися, можливо, маєш навіть якісь інші хобі, крім вищеназваних? Я ходжу в школу, ходжу в третій клас. Да, я встигаю робити уроки, і в мене по вечорах онлайн шафл, танці, баскетбол, і я займаюся плаванням. Я це все дуже встигаю робити, тому що я учуся добре і стараюся все встигати. Умнічка, ну ми просто пишаємося тобою, що ти все ж таки всюди встигаєш і бачиш, всюди в тебе є досягнення. А що з цього плануєш розвивати надалі? За те, що я займаю баскетболом, в майбутньому я хотів стати сам тренером по баскетболу, тому що після вчора я ходив на матч, там, де грали професіональні баскетболісти, мені все сподобало це. А з творчої кар'єри що хочеш, от, на чому зосередитися? Ну, ще не знаю, але скоро дізнаюсь. Що ж, ну, ми побажаємо тобі успіху і перейдемо з запитаннями до татка, напевно. Що ж, пане Євген старший, до вас питання на засипку. Як це бути татом зіркового хлопчика? Ну, я дуже радий, що в мене такий талановитий син. Щирий, усміхнений, послушний, добре вчиться і дуже добре прогресує в плані розвитку. На свої 7 років він вже досягнув дуже багато. Враховуючи, що ми займаємося моделінгом із неповних 4 років, то в його здобутку вже є дуже багато виграних конкурсів, нагород, публікацій в журналах, обкладинки в журналах, реклами як для інтернет-магазинів, так і для брендових виробників одягу, покази на подіумі. Зараз він для себе добавив в плані розвитку це. Ми займаємося професійно плаванням, і Женя займається у баскетбольній школі, баскетбольної команди «Ужгород». Окрім того, подививши на 2 блогерів, які танцюють танці, як я узнав пізніше, це шафл, він почав вчитися тим рухам, які танцівники виконували, знімаючи певні ролики для тік-тока. І коли один раз він мені станцював танець, було круто, мені сподобалася динамічність даних рухів. Я запитав, що це таке, каже, ну це є шафл денс. Я мусив відкрити Google, почитати, тому що для мене це було нове, ну як виявилося, це пішло з Австралії, з кінця 80-х років, такий напрямок танцю, який зараз на Україні дуже динамічно розвивається. І я шукав тренерів по місту Ужгороду, але, на жаль, тут ніхто професійно шафлом, ні одна школа не займається. Але вдалося знайти тренера з Київської області, який проводить навчання не тільки на Україні, а й з дітками по світу. Це і Ізраїль є, і Америка є, які в онлайн-режимі через Zoom 4 рази на тиждень, Женя має 40 хвилин заняття по шафлу.
Так він займається вже останні 6 місяців. Два тижні тому ми спробували себе на всеукраїнському чемпіонаті «Шафл», який був організований в Києві, в парку «Муромець», «Олд Боксинг Клуб». Це був рінг, де перший раз і я, і Женя побачили, що таке проходять батли по «Шафл». Це є в парі на рінгу двоє діток чи двоє дорослих, які один перед другим танцюють, і троє членів журі вибирають, хто переможе. І система така йде, що ну, хто програв, тот випадає, і слідуючий аж до фіналу. Женя себе теж зміг показати, судді дали йому дуже добру оцінку. Для себе ми визначилися, які помилки, над якими потрібно працювати, що взагалі собою представляють ці танцювальні конкурси. І Женя показав себе між 110 учасниками, які були присутні ну, на даному форумі. Зараз я подав заявку з погодження, опять же, Жені. Буде проходити чемпіонат Європи по шафлу в режимі онлайн. Я подав заявку і на наступний тиждень буде проходити міжнародний конкурс, організований клубом, де займається Женя. Так само в онлайн-режимі дітки будуть змагатися між собою. Одне таке змагання вже проходило пару місяців тому, ну, Женя показав достойний результат, зайняв третє місце. Я рахую, для початківця це дуже класно. Так само є певні вже досягнення в баскетболі. Перша медаль за перше місце була виграна на зимовому новорічному турнірі, організованим для всієї школи баскетболу, для різних вікових категорій. І зараз проводилося на літніх канікулах так само відкритий чемпіонат області з баскетболу 3x3, де команда Жені так само має медаль за перемогу. Ну, будемо прогресувати. Жені подобається займатися. Окрім того, що він ходить із своїми однолітками 2013 року народження, додатково він ще ходить на додаткову тренувку із старшими. 2009-2011 рік дітки займаються. Ми приходимо з одного тренування на друге, додатково займатися, щоб ну, рівень баскетболу ріс. Із останніх нагород розкажіть, із свіжих, так би мовити, що цього року ви привезли, зіркові? Якщо на початку модельної кар'єри ми брали всі запрошення, і ми практично кожні вихідні їздили, набуваючи досвід, бачачи, що це за конкурс, що за організатори, рівень того конкурсу, фотосесії. Так само ми їздили, я вже бачив рівень фотостудії, фотографа, тому що не кожен організатор може забезпечити красиву студію або адекватно професійного фотографа. І якщо я бачив низький рівень, я це все відкидав. За перший рік ми здобули досвід, з ким ми будемо співпрацювати, як співпрацювати і в якому напрямку рухатися далі. Для себе ми залишили продюсерське агентство, яке продюсує Жені вже другий рік. Мені подобається проєкт, який підбирає для Жені. Це реклама і інтернет-магазинів, солодощів, піжами, дитячий одяг, брендовий одяг. В залежності від вікової категорії, ну, що потребує замовник. Також завдяки продюсерському агентству він вже пробував себе в ролі ведучого. Це програма «Funny Kids» на каналі «Навігатор». Очікуємо вихід другої передачі, де Женя в ролі ведучого брав інтерв'ю у головної героїні серіалу «Кріпосна». І цей рік ми практично вже багато не їздили, ми лише точково на проєкти ті, що нас запрошували. В першу чергу хочу відмітити, Женя третій рік попадає в енциклопедію талановитих діток України і третій рік на обкладинку. Організатори його гармонійно бачать між тими дітками, ну, які запрошені щорічно. Окрім того, цей рік, так як це п'ята ювілейна енциклопедія, Женя отримав окремі відзнаки – це гордість енциклопедії і вибір року. Нагородження проходило в музеї Пирогово. Як завжди, море позитива, море емоцій, нові нагороди. Наступний наш такий суттєвий проєкт, на який Женю запросили, це вже було член дитячого журі конкурсу «Маленький король, маленька королева України».
Цей конкурс Женя минулий рік виграв, ну і як переможець конкурсу він був запрошений в журі. Окремо для діток і для батьків, для всіх присутніх, хто був в залі, Женя вирішив зробити сюрприз і подарувати його цвітки і танець. На музику пісню Федеріко Фелліні він станцював перший раз на великій сцені, він зміг показати все те, що він навчився в онлайн-режимі. Враховуючи, що там було і багато блогерів, і ведучих, і різних людей, які мають відношення до інтернету, всі його записували. Це був зал овацій, біс, дуже добре потім в кінці люди підходили, добрі відгуки давали. Ну, я розумів, що Жені класно виходить, я сам такий на емоціях був, не міг їх стримати. І я розумів, що треба продовжувати далі. І зараз замість трьох занять шафла, які були до початку, зараз ми ще одну взяли, чотири заняття по шафлу. І я рахую, що найбільш вагомий приз, найбільш вагомі досягнення мого сина, це є відзнака дитини року 2021. Нагородження проходило в центральному будинку офіцерів на Грушевського, де були присутні багато серйозних людей, багато послів, журналістів, національні телеканали і не тільки, дуже багато людей, де нагороджували в 50 номінаціях людей, які чогось достигли на Україні. І враховуючи, що після Катерини Боженської, яка отримала відзнаку співачка року, другого нагороджували мого сина, він з честю отримав Child of the Year, нагорода дитини року 2021. Знову буря емоцій, я гордився сином, дивлячи на сцені, як він уже тримається, як він не боїться цих камер, фотокамер, відеокамер, публічності, велика кількість народу була в залі. Достойно говорив, відповідав питання, навіть попав сюжет, який телеканал «Правда» тут знімав. Ну, Женін виступ частково навіть попав цей сюжет. Це дуже круто. Реально, я от спостерігаю досягнення сина, навіть ті прямі ефіри, на які нас запрошують, та запрошення бувають часто, ми вже ділимося своїм досвідом, розказуємо, от, як бути успішними. Я, як батько, ділюся секретами, як можна виховати успішну дитину. Багато тим цікавляться, і я спостерігаю навіть в прямих ефірах, як Женя спокійно тримається, відповідає на питання. Інколи його просять показати елементи позування. Він показує елементи шафла. Він станцює. Тобто вже потихеньку ми йдемо до нашої мети, яка була початкова, яку ми спочатку не робили ставку на моделінг. Жені просто подобалися сцени, вистави і щось, що пов'язано з сценою. Потихеньку він вже ведучий на телеканалах. Є вже зйомки для реклами. Ну і, можливо, ми дійдемо до нашої мети, до якоїсь епізодичної, можливо, головної ролі в якомусь фільмі, можливо, дитячому. Ну, це у нас от є така мета, до якої ми йдемо. Дуже гарна мета. І не можу і я не запитати секрет успіху. Як же ж виховати таку успішну дитину? Взагалі, успішність закладена практично в кожній людині з дитинства. І ми самі або розвиваємо цей дар, або його знищуємо. В залежності від того, в якому плані ми будемо розвиватися. У мене батьки, коли я був маленький, на той час, що тільки от могли мені допомагати, вони мені допомагали. І зробилася от така закладка. Тобто завдяки своїм батькам я розумію, що все, що я на даний момент часу досягнув, це в першу чергу фундамент того, що робилось батьками. І по спорту, і по медицині, і взагалі по людяності, комунікації. І це ж саме я намагаюся передати дитині. І жодним чином я його не примушую робити те, що він не хоче. Є певні моменти, які обговорюються. Я знаю, наприклад, що в нього щось буде получатися, або то йому треба. А він лінується. Це є другий момент. Але треба через комунікацію, через діалог донести інформацію так, щоб він порозумів, що це йому для розвитку треба.
Якщо він вибрав напрямок моделінг, фотомоделінг, я вже мушу, якщо хочу розвивати його, я вже мушу підстраювати свій ритм, режим життя так, щоб і на роботу встигати, і людям допомагати, і сина розвивати. Якщо він додає туди баскетбол і плавання, ну, я розумію, що свій вільний час стає ще менше, і я укрупняю свій графік настільки, що ну, практично, крім вечора, відпочинку не лишається. Тому що це ще й уроки потрібно робити, це ще й домашні справи. Я якраз хотіла запитати, як вам вдається балансувати? Все ж таки ви теж маєте кар'єру лікаря успішно. І цей час, витрачений на дитину, на поїздку, кожна підготовка до конкурсу, це ж не тільки час навіть, а і фінансово лягає на родину. Як вам оцей от вдається тримати баланс? Ну, в першу чергу, нам допомагає Бог. У нас є такі позитивні бажання, добрі бажання, ну і Боженько нам допомагає їх реалізовувати. Завжди, коли ми їдемо в Київ, і, ну, це однозначно фінансова трата, це і зняти квартиру, і таксі, і поїсти, і інколи підбор гардероба не вистачає. А тут раз так, от Бог дасть, що я її можу заробити. Ну, не знаю, це, навірно, кажу, десь воно все звише, тому що, ну, все то добре, що стоїть. Ми завжди робимо добрі діла, намагаємося їх робити. Ну, і так, от по-доброму, воно нам відплачується. І я хочу сказати, що наше життя, от, ну, моє особисто, поділилося на такі дві частини. Це є така казкова, це коли сідає в поїзд у Жород Київ, ми їдемо в Київ виходимо. І я розумію, що там позитивні емоції, добрі фотографії, зустрічі з новими, знайомства з новими друзями, зустрічі з старими друзями. Це от така казкова частина нашого життя. І коли ми сідаємо в поїзд Київ-Ужгород і приїжджаємо в Ужгород, це починається така буденна частина життя, де робота, операції, прийом, школа, отакий будень. Але ми намагаємося його урізноманітнити, вносити якусь веселість, радість. Максимально, навіть ті декілька днів в місяці, що є повністю вільними, ми їх активно і весело проводимо, відпочиваємо. Намагаємося показувати своїм прикладом. Ламаємо стереотипи, інколи які складені у багатьох жінок, що чоловіки не можуть бути успішними батьками. Але от стереотипи ламаються, любі, якщо того хотіти. У нас є дуже велике бажання не тільки себе проявити, а показати, що на нашому прикладі можуть мінятися у певної категорії чоловіків погляди на виховання своїх діток. І я знаю кілька чоловіків, моїх друзів, які радикально поміняли, ну, свій погляд на виховання дитини. Ну, і не можу запитати, можливо, виникають думки, чи навіть поступили вже пропозиції переїхати в Київ, щоб не їздити туди-сюди. Розглядали такий варіант? Напротязі останнього року було кілька пропозицій і таких уже конкретних, вплоть до того, що мені запропонували місце роботи в Києві, попереднє житло. Але, ну, для чого це потрібно? Тому що інколи зйомки реклами – це є буденний день. Або проби, кастинг на зйомку у фільм, або ролик якийсь. Це потрібно бути, дата призначена, це потрібно завтра, післязавтра бути на кастингу і на пробах. Або Женя пройшов, є таке поняття, кастинг по фотографії. Ти портфоліо закинеш, режисер підбирає, а на той день ми приїхати не можемо, коли вже зустріч з режисером і вже з пару діток відбирають кінцево. Тому нам пропонували переїхати і жити в Київ. Але враховуючи те, що я народився в Закарпатті і дуже люблю свій край, який унікальний, і поміняти його мені тяжко. Враховуючи те, що тільки ми не приїдемо в Київ, якщо немає лінії метро і нам потрібно добиратися на таксі, це постійні пробки, це неможливість розпланувати свій час, щоб попасти на той чи інший проєкт без запізнення – це постійна суєта, багато бетону і відсутність чистого повітря.
І я так вирішив, що ми будемо проживати в Закарпатті, де малий буде гармонійно своїми друзями розвиватися. А по мірі можливості, якщо у нас буде пропозиція, ми будемо в Київ приїжджати на 2-3 дні, інколи, якщо нам потрібно не піти якогось дня в школу, ну, дирекція школи йде на зустріч, знаючи, що ми з Женєю нас доженемо опущення. Що ж, хочеться побажати вам успіху, хай вам Бог помагає у всіх намічених планах. І вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.